Воу! Воу! Слава Україні! What is this? I don't know. Короче, колона. Колона когось. Котрі пруться і радіють. Воу! Слава Україні! Героям слава! Короче, новорічний марафон. Різдвовий. Ну, принаймні на шведів подобне. Сонщел. А, ще є. До центру поїхали. Такі шведські гурали. Гурали. Кричу їм слава Україні, ну, власне, що не знають і слів таких. Це я вже так сам собі кричу. Молодь резвиться. Ну і, коротше, всі майже на Volvo. Національна машина шведська. Тут Гетебург продукують. Звідти 200 кілометрів. Коротше, тема у них один. Christmas time.